Сьогодні 2 квітня, перша субота місяця. Святіший Отець Папа Франциск довірив Росію і Україну непорочному серцю Божої Матері Фатимської і просив її про мир для нашої батьківщини. Але Матір Божа сказала, щоб виповнилася ця її обітниця, вона також просить нас, що ми виконали прохання нашого Господа, яке Він сказав через нею. Перша умова – це сповідь у першу суботу місяця. Друга – свята причастя в першу суботу місяця. Третя умова – це розарій у намірі відшкодування в першу суботу місяця. Четверта умова – п'ятихвилинне роздумування над таємницями розарію в першу суботу місяця. І якщо хтось не може виконати умов у суботу, то може це зробити в неділю, так сказала Матір Божа, за що мої священники зі слушної причини дозволять на це душам. Мої дорогі, пам'ятаємо про ці зобов'язані. Молимося про мир в нашій батьківщині. І в цьому можуть допомогти нам ці маленькі молитовники – богослужіння перших субот місяця, яке нам видало наше видавництво, і це Фатима актуальна для України. Це можна набити в наших парафіях безкоштовно. Нехай вони служать нашому ліпшому спілкуванню з Божою Матір'ю. І сьогодні також 17-та річниця смерті Івана Павла ІІ. І за його заступництвом також молимося надалі про мир в нашій батьківщині. Царице миру, моли за нас.